Ми на зв'язку народний депутат України, член депутатської фракції Радикальної партії Олега Ляшка Юрій Чижмар. Я вас вітаю, пане Юрію. Доброго дня. Ну і будемо з вами відштовхуватись у нашій розмові саме від оприлюднення Надії Савченко списків зниклих та військовополонених, як вона це називає. Як ви вважаєте, Надія Савченко заважає процесу обміну чи все ж таки вона допомагає йому? Ну, Савченко, як ви згадали історію, як звільняли її, вона би зрозуміла, що звільнити сьогодні заручників із полону, який більше має політичний характер, це все ж таки можливо взаємодії всього суспільства. Поодиночку ніхто не справиться ні з Путіним, ні з його маріонетками, Захарченком, Плотницьким. Тому в даному випадку нам треба координувати сили всіх правоохоронних органів громадськості для того, щоб звільнення наших заручників було ефективне. Що добилася Савченко цим оприлюдненням? Ну, да, вона стала номером один в обговоренні в суспільстві, заробила собі певні бали, але я вважаю, що це цинічно заробляти бали на хлопцях, які знаходяться в полоні. Тим паче, що ми пам'ятаємо, дуже багато аферистів є в Україні, які, користуючись інформацією про тих чи інших ув'язних, починають обзвонювати їхніх батьків, родичів і вимагати якісь певні гроші за звільнення, бажаючи сприяти. Тому зрозуміло, що це вже в нас було, і це була не одна справа, і ми про це знаємо, і це висвітлила преса. Тому я би дуже не хотів, щоб отаке висвітлення інформації про хлопців, дівчат, які знаходяться в полоні, стало предметом спекулятивних протиправних дій, скажімо, аферистів на території України. На жаль, таке є. Тому для мене, я думаю, що все ж таки більше, ніж може зробити офіційна українська влада, і зробити ніхто не може. Тим паче, давайте відверто говорити, що для путінського режиму, а Плотницький, Захарченко – це маріонетки Путіна, для них, якщо брати офіційну позицію, так, то Савченко – це людина, яка звинувачена в Росії, засуджена за вбивство журналістів. Тому я не думаю, що якби було все це дуже прозоро, що для Російської Федерації це мало би значення такий переговорник. Навпаки, для іміджу Путіна не брати таких людей в переговорники. Якщо ж там і інша історія, тобто вона ну, ніяким чином не звинувачується в Росії, там зовсім інша підспудна історія, яка не стала відома пресі і цьому, тоді зрозуміло, чому Російська Федерація і маріонетки обирають посередником саме Надію Савченко. Тому я думаю, тут дуже велике питання є не так для, скажімо, того, що чи звільнять, чи не звільнять, а розібратися все ж таки в Україні, що відбувається в країні і де насправді відбувається сьогодні війна. От дійсно дуже цікаво розібратися в тому, що відбувається в країні, тому що одразу ж після оприлюднення Надії Савченко цих списків так званих стало відомо про те, що прокуратура починає розслідувати вбивство військовослужбовців під час захоплення Надії Савченко у полон. Це один момент. І інший момент того, що в СБУ заявили, що Надія Савченко порушила аж два українських закони, опублікувавши ці списки, про що ви вже згадували, кажучи про те, що ними можуть скористатися якісь, ну, недобросовісні люди, нечесні люди. Водночас, якщо говорити вже відверто, то самі родичі полонених кажуть про те, що їхні прізвища відомі усім, і вони не приховують цього, і вони готові, щоб про них говорили гучніше і писали будь-де для того, щоб звільнити їхніх рідних. Плюс до всього, є ще такий сайт, як «Миротворець», де є дуже багато прізвищ різноманітних людей, і це, ну, по суті, так само є порушенням законодавства щодо конфіденційності інформації особистих даних, про у чому звинувачують, в тому числі, Надію Савченко. Як ви вважаєте, чи немає тут якихось подвійних стандартів, і чи не хочуть, можливо, Надію Савченко, ну, з якимось цапом відбувайлом поставити перед всією країною через те, що не вдається все ж таки виконати той обмін усіх на всіх? Ну, я поки що думаю, що цапом відбувайлом Савченко хоче зробити всю країну. Коли вона записала в 560 осіб, яких треба звільнити в Україні, осіб, які зовсім ніякі відношення не мають сьогодні до війни на Сході і до діяльності ЛНДРНР, а це звичайні злочинці-бандити, які мародерствували, вбивали українських громадян. І, наприклад, та же Штепа і так далі, вона знаходиться під судом. Як можна людина, яка знаходиться під судом, звільняти? Це неможливо. Тому давайте не спекулювати на цих речах. З другого боку, треба дуже чітко розібратися, кого ми можемо згідно українського законодавства звільняти. І хто може, у кого є такі повноваження. Особа, яка знаходиться під розслідуванням, знаходиться під судом, її взагалі звільняти не можна. Це пише український закон. І тому, коли ми починаємо дискутувати цю тему, ми тільки збурюємо суспільство, створюємо якісь негативні речі. Тому я думаю, що правоохоронні органи повинні дати пояснення, хто є військовополоненим в Україні, а хто є звичайним злочинцем, який просто вбивав і сховався на тій території, а потім його впіймали. Тому в даному випадку я
я думаю, що ті списки, які подала Надія Савченко, вони дуже сумнівні. В них треба дуже добре розібратися. Коли ми починаємо ними маніпулювати на державному рівні, що давайте цих людей звільняти, я думаю, ми себе затягуємо в болото, з якого вийти нам потім буде дуже важко. Тому питання, хто на сьогоднішній день хоче зробити Кугоцапом Відбувайлом, чи Україна Савченко, чи Савченко Україну, під чимось, скажімо так, ідеологічним накачуванням. Так? Тому що я думаю, що її все ж таки використовують, всліпу використовують. Вона того може навіть не розуміти, тому що сьогодні психологічні способи впливу на свідомість людей, тим паче людей, які були у полоні довгий тривалий період, є дуже досконалими. І тому я думаю, що треба дуже добре розбиратися, для чого це все проводиться. Я вас зрозуміла, пане Юрію. Є ще кілька питань. Зокрема, цього тижня відбулося засідання уряду, перше в цьому році. Ну і Володимир Гройсман обіцяв шалене підвищення соціальних стандартів. Пізніше в нашому ефірі віце-прем'єр-міністр соціальної політики Павло Розенко запевнив, що якщо буде велика інфляція, то підвищення соціальних стандартів, звичайно ж, покриє цей рівень інфляції. У фракції Радикальної партії як ставляться до заяв прем'єра, зокрема щодо підвищення соцстандартів? І чи вірите ви у те, що все ж таки обіцяна мінімальна зарплата, яка закладена в бюджет на рівні 3200, як і деякі кажуть, або ж 2600, які будуть отримувати вже на руки люди, зможе дійсно вирівняти ту ситуацію в економіці та із соціальною, скажімо так, нестабільністю малозабезпечених? Чи дійсно все ж таки уряд працює на покращення вже сьогодні? Ну, ми підтримуємо будь-які дії уряду, які будуть спрямовані на підвищення соціальних стандартів. Насправді сьогодні дійсно, враховуючи складну економічну ситуацію, це не може бути поза увагою уряду. Але уряд повинен одночасно спостерігати за тим, щоб ці кошти не знецінювались. Тому що, скажімо, така подія, яка відбулася перед Новим роком, націоналізація, скажімо, того ж Приватбанку і вкачування з державного бюджету сьогодні 150 мільярдів гривень в цю структуру, не можна відобразитися на нестабільності гривні. Та ситуація, що уряд закладав 27,2 в бюджет, не справдилися на гривні за долар, не справдилися навіть протягом одного місяця. Ми бачимо сьогодні ще не сплив січень місяць, а курс вже офіційний на 50 копійок перевищив прогнозовані. Тобто це говорить про те, що уряд не управляє фінансовою системою. Тому мені би дуже хотілося, щоб піднімаючи соціальні стандарти, ми все ж таки звертали не тільки на позитиви в піарному вигляді цього рішення, але ми все ж таки забезпечили, щоб фінансова частина була стабільна і це підвищення ніяким чином не зінфлювало і не обіцяло. Цінилося. Це номер один питання для уряду, тому що піднімати тарифи або, скажімо, піднімати зарплати в держсекторі – це не є реформаторство. На жаль, бачите, уряд Гройсмана чомусь назвав себе реформатором, хоча це досить некультурно і некрасиво, коли ти сам себе обзиваєш реформатором. Реформатором тебе можуть назвати люди після того, як ти через 2-3 роки підеш із влади, і тоді вони скажуть дійсно, що саме цей уряд привів до зростання, покращення, стабільності, і це був уряд реформаторів. А якщо ти сам себе таким обзиваєш, то вибачте, від всіх реформ, які ми сьогодні бачимо за півроку, це підвищення тільки тарифів і тільки підвищення до безхмарності зарплат в держсекторі. Там, ми ж пам'ятаємо ці історії по 2 мільйона премій, там по 150 тисяч премій людям, які працюють практично в керівних посадах в державних підприємствах. Тому для уряду сьогодні дуже важливо показати реальні реформи, які в першу чергу дадуть підвищення і соціальних стандартів, але не забуваємо про стабільність гривні, щоб вона була купівельно спроможною, тому що це тільки показник купівельно спроможності. Ну і ще одне питання, таке два в одному. Уже в понеділок збереться парламент на погоджувальну раду, будете вирішувати, що ж робити впродовж тижня, ну і взагалі щодо сесії поговорите. Але, можливо, одним із топ-питань, знову ж таки, серед депутатів стане справа Сергія Пашинського. Так от, два в одному. Чим має займатися парламент наступного тижня, які пріоритети вбачають у фракції Радикальної партії? Ну і так само, ваше ставлення до справи Сергія Пашинського. Чи може цей інцидент призвести до розколу, наприклад, в коаліції, або ж, наприклад, до якогось тиску з боку блоку Петра Порошенка на Народний фронт через те, що один із багнетів втрапив в таку історію, не досить таки негативну? Я вам скажу, це не один із багнетів, а це один із стовпів Народного фронту, і він дуже впливовий політику Народному фронті.
Тому, враховуючи, ви пам'ятаєте, коли давали відставку Яценюка, що Народний фронт майже тероризував всю країну тим, що розпустять парламент і будуть дочасні вибори, і взагалі буде все дуже погано, то я думаю, що Народний фронт цю свою здатність не втратив і сьогодні. І зрозуміло, що Пашинського не будуть захищати до кінця, хоча я не хотів би, щоб цим займався парламент, бо це не політичне питання. Це питання виключно правоохоронних органів, і Генеральна прокуратура повинна би поставити в цій темі крапку. Але враховуючи, що, скажімо, сьогодні це один із найважливіших, один із сильніших політиків парламенту, тут є певний сумнів, чи буде це розслідування об'єктивне. І тому ця справа стане, десь екзаменом, напевно, і першим іспитом у діяльності нового генерального прокурора Ігоря, Юрія Луценка, як буде розслідувана ця справа. Тому що те, що навіть сьогодні просочилася інформація в засобі масової інформації, є невідповідність показів самого Пашинського, є дуже багато сумнівних речей. Я, як колишній адвокат, навіть бігло розглядаючи ті чи інші факти, говорю про те, що для мене особисто є дуже великий сумнів, що Пашинський не винуватим. Тому що я дуже слабо себе уявляю 31 грудня, щоб я в кінотеатр їхав з пістолетом. Або щоб я на темній дорозі виходив на вулицю пояснювати хлопцям, що в них не включені фари, з пістолетом в руках. Тобто це такі речі дивні для мене, так? Тобто тут явно є показ того, що як в ковбойському, знаєте, вестерні. Напевно, він передивився ковбойські вестерні, хотів як на Дикому Заході з пістолетом в руках доказати набагато більше, ніж добрим словом. Тому для Луценка це іспит. І пройде він його чи не пройде, побачимо в ближчий час. Але з боку Пашинського я би все ж таки йому рекомендував, не втручатися в слідство і дати можливість сьогодні новій українській демократії доказати, що є все ж таки закон в Україні, є все ж таки справедливість, і дійсно бути стороною в процесі. А для цього треба скласти недоторканність народного депутата. Тому що мені неприємно, як народному депутату, коли особа ним поранена, ми не знаємо, винна вона чи ні, лежить у лікарні з перебитою ногою, дає свідчення 12 годин слідчому. А в той же час Пашинський катається на лижах і каже, що вибачте, в мене це давно було заплановано, і я хотів покататись на лижах, а людина може й полежати в тій лікарні. Тому це ще раз показує, що ця справа буде тестом на витривалість Генеральної прокуратури і парламенту в цілому. Буду вам дякувати, пане Юрію. На жаль, час в ефірі не гумовий. Юрій Чижмар, народний депутат України, представник фракції Радикальної партії Олега Ляшка, був з нами на прямому зв'язку. Говорили і про опублікування Надії Савченко списків, так званих списків Савченко. Так само поговорили і про справу пана Пашинського.